За 94 проти 13. Генасамблея ООН більшістю голосів схвалила резолюції щодо репарації Україні від Росії. Над документом Київ працював разом з іще півсотнею країн. Він серед основного передбачає необхідність створення конкретного механізму відшкодування збитків, а ще документування доказів та інформації щодо шкоди завданій державі або ж втрат і каліцтва, заподіяних звичайним людям. Вимоги, вказані в резолюції, покликані не лише визнати верховенство права, а й попередити усіх, хто може захотіти обрати шлях агресії та окупації. Саме цим сьогодні займається Росія. Прийняття цього документа створює необхідні умови для відновлення нормальних економічних відносин в регіоні, для якнайшвидшого усунення наслідків війни та відшкодування збитків. Представник України додав, що Росія разом із групою на захист статуту ООН, Сирією, Іраном, Зімбабве та іншими намагалися саботувати ухвалення резолюції. Однак тут, як і на полі бою, у неї нічого не вийшло. 70 років тому Радянський Союз отримав репарації та назвав їх моральним правом країни, яка постраждала від війни та окупації. Сьогодні Росія, яка називає себе спадкоємицею 70-річної тиранії, робить усе можливе, аби уникнути розплати за окупацію. Намагається втекти від відповідальності за скоєні злочини, однак зазнає поразки. Натомість представник Росії Василь Небензя і тут почав шукати всесвітню змову проти Кремля та руку Заходу, яка всім керує. Добре, хоч без бойових комарів цього разу обійшлося. Захід усіма силами намагається надати своїм діям хоч якусь видимість легітимності, аби почати витрачати заморожені, а по суті вкрадені у Росії суверенні активи вартістю в сотні мільярдів доларів. Їм вже давно хочеться їх розморозити, але не для того, щоб повернути законному власнику і не для допомоги Україні, а на фінансування постійних поставок зброї Києву. Серед тих, хто відмовився голосувати за резолюцію, а отже підтримав позиції Росії, такі відомі світові лідери, як Нікарагуа, Зімбабве, Сирія, Ефіопія, Іран та інші. Зокрема, представник Еритреї заявив, що постанова нібито не має достатньої правової основи та не відповідає практиці ООН. Натомість Китай закликав сісти сторони за стіл перемовин. Для збереження довіри до Генеральної асамблеї з метою захисту духу багатостороннього співробітництва та солідарності на підтримку верховенства прав і правосуддя Китай проголосує проти проєкту резолюції. Війна Росії проти України має наслідки для всього світу, передусім для країн, що розвиваються. Тож необхідно, аби обидві сторони якомога скоріше сіли за стіл переговорів, щоб досягти політичного врегулювання, а міжнародна спільнота має активно працювати для досягнення цієї мети. І хоч час розплати ще не надто близько, на Росії уже почалася істерія. Натомість періодичний замінник Путіна Дмитро Медведєв назвав резолюцію ООН спробою знайти юридичну основу для використання заарештованих російських активів. Нехай приймуть таку ж резолюцію про відшкодування США збитків Кореї, В'єтнаму, Іраку, Югославії та іншим постраждалим від американців та НАТО. Інакше це схоже на агонії ООН в ролі головної міжнародної інституції з примирення. Кінець буде болісним для всієї міжнародної спільноти. Проживемо і без такої організації Об'єднаних Націй. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.